Проти анексії сіл Приютівської громади виступив і голова Асоціації ОТГ України Олександр Куріний. Згідно з перспективним планом Кіровоградської області, який цього тижня затвердив Кабмін, у Приютівської громади забирають 8 сіл. Вони раніше входили до Головківської та Ізмайлівської сільських рад. Приєднають їх до Олександрії. У коментарі CBN Олександр Куріний таке рішення Кабміну назвав нелогічним. Зауважує, в громаді активно працювали над розвитком. Будували дороги, ФАПи, амбулаторії, ЦНАПи, робили освітлення. Натомість міста були інертними і пасивними щодо децентралізації. Я категорично проти, коли відбуваються такі речі. Категорично проти всі члени нашої асоціації. І хочу сказати, що на сьогоднішній день єдина умова, коли громада може зникнути, це її власне бажання, добровільність. Таким чином позбавила людей а. віри у добровільність, б. віри у реформу, яка пройшла, тому що ми 5 років говорили, що це успішна реформа, люди в неї повірили. Ну і саме головне, людей забрали їхній власний шлях розвитку. Розбите обличчя, садна та синці по всьому тілу. Двоє жителів Кропивницького заявляють, що їх побили копи. Сталося це опівночі у середмісті. Тут перекресток, де нас зупинили, ми йшли з другом з тієї сторони, в сторону АТБ. Вони підлетіли, як бандити, знаєте, тому що от пішохідний переход, перекресток, зупинились без яких-либо представлень, або що хочуть, ану сюди з матами, нецензурною бранню. Ну, хто вони для мене? Бандити. Убігають. Ну що я буду з ними мірятися силами? Очевидці бійки викликали швидку. Самі ж патрульні після сутички на чоловіків одягли кайданки, а на місце викликали слідчих міськвідділу поліції. Своїх прізвищ та за що саме затримали патрульні потерпілим не повідомили, кажуть ті. Натомість, зі слів останніх, півтори години вирішували, за яке порушення скласти протокол. Коли нас вже словили, там от мене задержали в наручники, вони почали спрашивати, що я убігав. Я говорю, дайте встати, я вам скажу. Вони мене б'ють, я нічого сказати не можу. Коли нас вже приволокли к углу того дому, я спрашиваю, причина нашого задержання. Он спочатку почав говорити нарушення карантину. Я говорю, яке, якщо я в маскі був, вон вона лежить, подніміть, підіть. Потім вони почали придумувати, що ми були в стані алкогольного оп'яніння. Я говорю, поїхали на 2Б, освідчення. Нет вопросов, я абсолютно трезвий. Нас ніхто нікуди не вез. У патрульній поліції CBN прокоментували, що громадяни дивно себе поводили, чим і привернули увагу правоохоронців. Також там заявили, що в одного з затриманих виявили пластикову колбу, в якій знаходилась подрібнена речовина рослинного походження зеленого кольору. Коли поліцейські звернулися до громадян, один із них почав тікати у невідомому напрямку, але був затриманий із застосуванням фізичної сили та спецзасобу кайданки. Причини своєї поведінки громадянин пояснити не зміг. Надалі поліцейські винесли йому постанову. За статтею 178 – поява у громадських місцях у п'яному вигляді. Надалі, ймовірно, наркотичну речовину слідчі вилучили та направили на дослідження до науково-дослідного експертно-кримінального центру. Про побиття патрульними Євген Крендель написав заяву у прокуратуру. За цим фактом там відкрили кримінальне провадження. За результатами її вивчення були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України, тобто перевищення влади або службових повноважень. В рамках відкритого вже кримінального провадження проводяться допити потерпілих, також працівників патрульної поліції, призначено судово-медичну експертизу, а також буде вивчено відео із бодікамер працівників поліції. Розпочали службове розслідування і в управлінні патрульної поліції. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Щонайменше третину врожаю втратили фермери Бобринецького району через несприятливі погодні умови. Осінь без дощів, малосніжна і тепла зима, ще й заморозки навесні особливо вдарили по раннім зерновим. Після морозів пішла повітряна посуха, взагалі дощів не було, сонце, вітер і по утрам приморозки, які зіграли дуже плачевну роль по зернових, особливо культурах. Це пшениця, ячмінь озимий. Ну, на сьогоднішній день, можна сказати, ну, відсотків 30-40 урожаю – це точно вже втрачено по моїх полях. Нині намагаються врятувати те, що залишилося на полях, вкладають чи не останні кошти. Ви ж бачите, який колос. Врожайність доходу у нас була до 80 центнерів, то в цьому році, якби дав Бог 30 зібрати, то це було б дуже добре. Пшениця, яка 4 рази кормилася, нижній ярус листя відмер від недостачі вологи. Оце зробили весняні морози,
були морози до 9 градусів. Практично придавив ячмінь, пшеницю здорово поразило. На прибуток від ранніх зернових виробники сільгоспродукції уже не розраховують. Якщо зібрати зараз той урожай, що я бачу, практично десь на ноль рентабельність, нуль буде. Не буде сильного прибутку, якщо й буде, дуже мізерний. По зернових культурах це взагалі. Завдяки рясним дощам тиждень тому фермери сподіваються на урожай пізніх культур. Нині поля засівають кукурудзою і соняшником. Корочка взялася маленька, тут дивіться, яка волога. Тут от реально волога така. Це рослинку зараз сюди, соняшник. Посій, то через тиждень вже отримаєш сходи. Дуже гарні. Душа радується і серце, коли от реально після дощу ти бачиш отаку землю. Марія Староста, телевізійні новини СІБІН. Уперше для школярів Кропивницького останній дзвінок пролунав онлайн. Через карантинні обмеження урочисті лінійки скасували. Сьогодні останні дзвінки вже пролунали для учнів 8-ї, 19-ї шкіл, а також для вихованців гімназії імені Тараса Шевченка. Відео школярі оприлюднили в соцмережах. У решті навчальних закладів останні дзвінки відбудуться 29 травня. Стріт-арт-ікону журналістики створили в Олександрії. Присвятили її тамтешньому медійнику, заснованнику сайту «Моя Олександрія» і нині покійному Руслану Гаврилову. Це портрет відомого журналіста, виконаний на газетних сторінках. Руслана зобразили з німбом, на якому написали «Свобода слова». Арт-об'єкт розмістили вчора вранці на стіні біля ательє Оксана. Автор муралу Сергій Грес каже – так хотів шанувати пам'ять журналіста, який завжди відстоював правду. Ідею рідні Руслана Гаврилова підтримали. Втім, газетний мурал уже ввечері невідомі здерли. Це обурило містян. Вони вважають, зробили це ті, кому портрет нагадує про брехню, яку викривав журналіст. Руслан Гаврилов боровся з раком легень. Він пішов із життя 1,5 роки тому. Віртуальний рушник єдності цьогоріч створюватимуть у новоукраїнці замість традиційного реального. З 2017-го щороку містяни несли свої вишивки до Палацу культури і з'єднували їх між собою. Нині через карантин рушник єдності формуватимуть із фото. Однак учасники обов'язково мають вказати довжину своїх полотен. Якщо загальна протяжність буде більшою за 235 метрів, цьогорічний результат несуть до Книги рекордів громади. У зв'язку з карантином ми проводимо цю акцію онлайн. Всі бажаючі можуть відправити фото, на якому зазначена довжина рушника. Фото будуть розміщено на сайті міської ради у вигляді презентації. І таким чином ми порахуємо довжину рушника єдності в цьому році. Гіперхлорування води розпочне вже цієї неділі. Обласне комунальне підприємство «Дніпро-Кіровоград» триватиме комплексна дезінфекція водогону з 17 по 24 травня. Першим це відчує Світловодськ, далі Олександрія, Знам'янка, а з 20 числа і Кропивницький. Підвозу води автоцистернами не буде, попереджають на підприємстві, тож споживачів просять зробити необхідні запаси. Розважальне музей-шоу «Red Hot Chili People» повертається в ефір. Цього тижня програма вийде в суботу о 19:00. А вже з наступного тижня у звичний день і час – неділя, 19:30. Гостем першої програми «Red Hot Chili People» стала кропивничанка, яку евакуювали з Уханю і яка пережила Санжарську резервацію. Ексклюзивна розповідь на телеканалі «Вітер» уже завтра. За даними синоптиків, у суботу, 16 травня, очікується погода з мінливою хмарністю. Вночі помірний дощ, вдень без опадів. Вітер західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 13 до 17 градусів тепла. Вночі 4-7 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 14 до 16 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів. Вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.